Зменшення викидів атмосфери, економія теплової і електроенергії – основні напрямки роботи Офісу декарбонізації, що відкрили у Рівному. Команда фахівців буде працювати із громадами, бізнесом і владою для економії не лише енергоресурсів, а й коштів. Даний офіс буде збирати проекти по регіону щодо підвищення енергоефективності, щодо впровадження альтернативних джерел енергії в регіоні, надавати просвітницькі послуги і консультаційні для населення, для бізнесу та громад. Енергоефективність передбачає не лише утеплення житлових будинків, комунальних та комерційних установ. Це і встановлення відновлюваних джерел енергії, це і навчання бережного ставлення до використання ресурсів. Тим більше ми зможемо акумулювати коштів, які в даний момент вкрай необхідні для наших Збройних сил України, а в майбутньому для розвитку і подальшої модернізації всієї нашої житлово-комунальної системи. Відкриття Офісу декарбонізації відбулося в рамках тижня сталої енергії, адже Рівне – єдине в Україні та одне із 52 міст Європи, що матиме унікальний досвід управління енергетичними даними завдяки реалізації грантового проєкту. Проєкт «NetZero», який реалізовується зараз в Рівному за грантові кошти, які направлені на те, щоб розробити варіанти стратегії зменшення викидів парникових газів. А до парникових газів відносяться, в принципі, всі гази СО2, які, скажімо так, дозволяють нагрівати атмосферу, і таким чином утворюється парниковий ефект. Крім реалізації державних і грантових програм, місто має власні, зокрема ті, що стосуються утеплення багатоповерхівок, зменшення одиниць громадського транспорту та інші. Оскільки ми хочемо поставити, вони, до речі, стоять, але ми хочемо додатково поставити датчики на викидів СО2 і зрозуміти, в яких районах саме більш насичена екологія, там робити якісь певні заходи. Тобто, і що основне, що ви знаєте одне, що ми займаємося теж це побутове сміття, це теж дуже великий проєкт. Я думаю, що незабаром ми теж будемо підписувати меморандум про те, що наш полігон все-таки він не безрозмірний, але екологія має бути на першому місці. Зазначимо, наразі Рівне має на меті до 2030 року вийти на нульовий рівень викидів. І всі вище перераховані заходи пришвидшують цей процес. Аліна Літвінчук, Вячеслав Мельник, випуск новин.